велике будівництво із залученням державних коштів, говорили у надвірні на нараді. В районі є ряд об'єктів, з фінансуванням яких місцеві бюджети впоратись не в змозі. Про будівництво плавального басейну у місті Надвірна йде мова вже близько 10 років. Сьогодні на цьому місці стоїть тільки паркан. Об'єкт, який планують спорудити, вартує значних коштів. У 2019 році документи по проекту басейну подали у Державний фонд регіонального розвитку. На сьогодні цей об'єкт пройшов конкурсний відбір в області і відправився до Києва. Це 8 об'єктів, які можуть потенційно бути включені до ДФРР. Це попередньо по відбору в області. Це Білі Ослави, плавальний басейн і дорога Богородчани-Ланча. Що у Києві скажуть, будемо бачити, коли буде розпорядження. Які з цих об'єктів попадуть? В основному, вже є, в основному ніби знаємо, що плавальний басейн попаде у ДФРР. Є один район, і всі об'єкти вони працюють тільки для розвитку спільного району. Тому давайте почнемо з робочої групи. Значить, у нас була сформована робоча група по об'єкту басейн. Тому що вперше мова за басейн вже йде більше 10 років. Ви знаєте, що різні політичні партії, політичні сили завжди хотіли заполітизувати цей об'єкт. І з числа народних обранців вони брали ці об'єкти, тратили державні гроші безтолково, що є теж, не розуміючи всю структуру витрати коштів і закінчення об'єкту, брали, залучали кошти і району, і держави, щось малювали, то щось з того нічого толку не було, кошти знову з'їдались. Ну, такий якийсь безкінечний процес, за який ніхто не поніс відповідальності, направду, і просто брали, мірялись прапорами. Що та партія робила, та партія. Я рахую, що в об'єктах взагалі ДФРР і в дорогах, і в об'єктах партійної символіки бути не може. Має бути тільки виключно господарська позиція і державницька. У владі зазначають, щоб залучити державні кошти з фонду ДФРР, потрібна спільна та партнерська робота. Важливо правильно та вчасно подати пакет документів. Раніше було як, що навіть я особисто відзвонювався з Мінрегіону, що можна було подавати об'єкти і не мати повністю, як сказати, поновленої документації. Якщо пройшов конкурсний відбір, значить ми мали можливість ще, привести до відповідності проєктну документацію. На даний момент я спілкувався, що зараз ми маємо подавати на 21 рік об'єкти по ДФРРу. Має бути документація, експертиза, 19 рік, 20 рік. Нижче ні. Це вже говорить про те, що вже всі об'єкти мають бути приведені до відповідності згідно норм, і експертиза має бути не 19-го року. У переліку зазначених об'єктів, поданих на конкурс ДФРР, у 2019 році була і добудова Битківської школи. Проте, як зазначалось під час наради, цей проект відбір не пройшов. Деякі об'єкти вже треба буде приводити, може треба буде робити коректуру, тому що вони є застарілі, наприклад, Битківська школа, Назвізівська школа, там 2011 рік, помінялися будівельні норми, треба робити буде повністю практично майже коректуру і приведення до нових будівельних норм. Це означає, що за собою тягне комплексну експертизу. Голова Пасічнянської ОТГ Андрій Гунда розповідає, добудова Битківської школи є одним з найважливіших питань у громаді, тому зараз проводяться всі відповідні заходи, щоб проект потрапив на конкурс і виграв його у 2021 році. Кожен рік подавали документи до 2008 року. Звісно, вони не могли не бути переможцем жодного ніякого конкурсу. Нам пообіцяли, що буде проведена відповідна нарада, не пам'ятаю дату, на той час було це п'ятниця. Після ряду телефонних дзвінків ми дійшли вже до того, що офіційний лист від нашої об'єднаної громади поступив на ім'я губернатора Федорова Віталія про передачу все ж таки незавершеного будівництва нам на баланс Битківської селищної ради. На даний момент, як мені повідомили, будуть засідати наш бухгалтер, наші бухгалтер Битківської селищної ради та бухгалтер від обласної державної адміністрації, щоб визначити цю всю процедуру передачі, тому що там є досить багато проблемних питань. Перше проблемне питання, що зроблені роботи у КБ в області, за деякі роботи не розрахувалося з підрядником, якісь роботи зроблені, якісь не зроблені, і там трошечки панує певний якийсь хаос. Підрядники кажуть, що їм винні кошти. На даний момент за останніх 4 роки ніяких робот по школі не велося.
а й згідно договірної документації, якщо роботи не велися по школі більше 3 років, то це є підставою для розірвання договору з підрядником. Тому на даний момент замовником ще є ОКБ області, воно б мало ініціювати розірвання договору з підрядником і передати нам незавершене будівництво. З свого боку, не зважаючи на недофінансування бюджету, я думаю, що ми зможемо знайти спільно з 3 сіл кошти на розробку нового відповідного проєкту і на експертизу, щоб подати нарешті нормальний пакет документів. За весь період функціонування конкурсу ДФРР Надвірнянщина виграла тільки 2 проекти. Це газопровід Надвірна-Ланчин та реконструкція пологового будинку в місті Надвірна.